Раритетна і сучасна техніка, собаки-рятувальники і змагання на швидкість. У Києві на Хрещатику провели заходи до Дня рятувальника. Працівники ДСНС показали, на що здатні. Пройти лінію перешкод спробували навіть діти. Бачив усе Кирило Полтавець. Вона проводить двері та подає вону в ціль. Рятувальниця Оксана проходить лінію перешкод. Ще півроку тому вона була домогосподаркою і доглядала трьох дітей. Нині ж член команди рятувальників-водолазів. Я прийшла, тому що давно мріяла допомагати людям, бути корисною для держави, бути прикладом для своїх діточок. На змаганні вона посіла третє місце. Розповідає, найважча вправа – тягнути манекен заважки майже 80 кілограмів. Його дуже непросто вхватити, зробити захват гарний, для того, щоб він не скользнув. А ще коли я впала, і треба піднятися, і знову його підняти, це було ще важче. Та такі завдання необхідні, розповідають працівники ДСНС, адже їх узяли з реальних випадків. Водою навізним 20 метрів, увійти у двері, напутати струмінь води у ціль. Лінія перешкод є й для найменших глядачів. Намагалася повторити вправи за татом, надзвичайником Оля. Мені дуже класно, мені подобається. Цікаво для дітей і для дорослих подивитися, як працюють наші надзвичайники. В таких реальних ситуаціях, скажімо так. Кріс – єдина таксорятувальник у ДСНС. 5 років пес допомагає шукати людей під завалами. Якщо десь станеться якийсь там обвал будівлі, залишаться люди під уламками, то мій собака має їх знайти і позначити, де ж вони є. Голос. Якщо він когось знайде, він буде поводити себе саме так. Він буде гавкати у напрямі виходу запаху. А це техніка рятувальників. Зокрема, тут машини здатні перевозити вибухівку, броньовики та сучасні великовагові крани. Я прийшов подивитися на нову техніку, як дуже цікаво, дуже великий автопарк. Цікавий. Є й експонати з минулого сторіччя, як ось цей пожежний віз. Кирило Полтавець, Тарас Олійник та вся команда 112.